3 лютого відбувся фінал національного відбору «Євробачення-2024». Цього року на міжнародному музичному конкурсі Україну будуть представляти Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Мати Тереза». За них проголосувало в застосунку «Дія» 723 297 користувачів. Цього року пісенний конкурс буде відбуватися в Швеції вже в травні. Ми запитали у чернігівців, чи дивились вони національний відбір конкурсу та за кого вболівали. Ми тільки в тіктокі там дивилися, що там відбувалося. А так ні, не дивилися. Але, в принципі, я вважаю, що конкурсант у нас нормальний буде, тому все добре. Уривками та тільки знаємо, хто виграв. Уривочками тільки. А за кого вболівали? Не мали своїх. І взагалі нам не сподобалося. Чому? Треба пам'ятати, що йде війна. І отакий, вибачаю, шабаш такий влаштовувати, мені здається, що не треба. Спокійніше треба. Інші пісні, інша поведінка ведучих. Бо реготали, як не знаю, що. І чого теж не зрозуміло. Ну, я тільки уривки бачив уривки. Там в тіктоці, в ютубі, а так повністю не дивився. А за кого ви вболівали? Ну, я за Джері Хейл. Джері Хейл. Мама Тереза. Нам найбільше сподобалася ця пісня. Ні, не дивилися. Проблеми дуже великі в нашій країні. Тому телемарафон нема коли дивитися. Ні, я не дивилась. Я зразу вболівала просто за гурт Ягоди, бо я їх дуже давно слухаю, знаю. Не дуже за цю пісню вболівала, але просто за сам гурт. Це правда. Вони дуже такі стильні. Атмосферні. Так, дивилися. За кого вболівали? За того, хто й переміг. Альона Альона і Джері Хейл. А чому саме за них? Ну, дуже сподобалась їхня пісня. Ну, слухали її до цього кожен день майже. І дуже хотіли, щоб саме вони перемогли за рахунок такої пісні, яка є підтримкою нашої зараз країни. Також ми поцікавились у чернігівців, яке ж місце на міжнародному конкурсі вони прогнозують українським виконавцям. Ну, звісно ж, ми порвемо там, як завжди. Можна було Руслану другий раз пустити. Вона в 50, як я у 12, стрибаю на сцені. Але перемоги я, звісно, не очікую, тому що не можна кожен рік перемагати. Але я думаю, що в десятку ми зайдемо. Ми очікуємо іншу перемогу, але в десятку, я думаю, ми повинні попасти, якщо не було ніяких таких нюансів. На даний час, особливо в наш період, мабуть, трець. Думаю, так. Вважаю, що в трійцю мають війти. А чим вам сподобалася ця пісня? Вона дуже гармонійно звучить. Я в порівнянні з іншими вважаю, що вони найгарніше заспівали. Перше? Перше, то навряд чи, може, друге, третє. Ну, десь так. Дивився реакцію іноземних влогерів, цих ютуберів, то всі там прям в приємному шоці, тому я думаю, що призові місця точно будуть. А може і виграють, це було б взагалі шикарно.